Вперше у Тернополі експонує свої роботи скульптор та різьбяр із Кременця Василь Петровський. В обласному краєзнавчому музеї відкрили виставку його робіт. Усього представлено 14 виробів із дерева – липи, дуба та сосни. Назва виставки – «Відкритий портал». Символізує зв'язок поколінь, історію та сучасність, каже Василь Петровський. Одна з нових робіт, над якою працював півроку – «Барельєф через віки». Ми з нами і минулим. Оці така арка приходить. Тут більше до вдавався до натуралізму. Тут немає якихось такої надмірної стилізації, бо до цього я використовував стилізацію, щоб показати, що я не показую сам предмет, а те, що в ньому заложено. У барельєфі можна розгледіти постаті гетьманів, князів та інших постатей української історії. До прикладу, королеви Бони та Байди Вишнєвецького. Автор проводить паралелі із героями сучасності. Ми чітко маємо знати, куди йдемо. І те, що ми маємо що захищати. Василь Петровський розповідає, більшість із цих робіт створив торік. Раніше вони експонувалися у Кременецькому ботанічному саду, де працює скульптор. Зазначу, раніше Василь Петровський жив у Німеччині та створював скульптури для найбільшого у світі парку відпочинку. Побачити нові роботи митця прийшов архітектор Іван Осадчук. А вперше його бачу і перші його роботи. Різнопланові, декоративні, десь в такому плані шокові. Є філософське. Відчуваєш, що людина осягає якийсь простір, якийсь великий об'єм часу і хоче десь себе виразити в ньому. Виставка триватиме до 18 серпня. Лілія Лобур, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.